Вони хотіли втекти від війни, але знову опинились під вогнем. Пенсіонери Синійчук покинули Донецьк у розпал бойових дій. Ледь облаштувались на новому місці, як і там почались обстріли. Зараз їхнє житло руйнується, голова родини тяжко хворий. Як виживають, дивіться далі в сюжеті. Олена рятує свій будинок від руйнування. Через обстріли у стінах одна за одною з'являються тріщини. І от цю жужелку ми висипаємо, щоб от ця вся сторона не випала. Коли ударна хвиля була, нам двір з окнами вирвала. Майже 3 роки тому подружжя Синійчук покинуло Донецьк. Думали в Новобахмутівці пересидіти скрутні часи. Проте вижити на новому місці виявилося складніше. Ми цілий рік не отримали пенсію. Ну, нам практично нічого було їсти. Це вже як з Бухенвальда. Станіслав Якович сильно схуд. Голод і хвороби завдали шкоди здоров'ю. Перед війною у нього виявили онкологію. Вирізали голосову зв'язку. Вона вже вражена раком. І сказали: гуляй, Вася, до зустрічі. Ну, от я гуляю. За 2 роки ще один діагноз – пухлина кишечника. Рятувати життя лікарі встигли, але будь-якої миті чоловікові може знадобитися невідкладна допомога. Медицинського пункту немає. У нас, якщо скора допомога приїжджає, це тільки із-за черетина. При умові, якщо у них є бензин. Олена завжди поруч із чоловіком. Єдиний день, коли жінка йде з дому – приїзд волонтерів в штаб Ріната Ахметова. Всі вистраюємося там в клубі. І чекаємо цю допомогу, тому що, ну, от всяка ситуація буває. От нет грошей, а допомога є. За 2,5 роки штаб Ріната Ахметова роздав понад 11 мільйонів 100 тисяч наборів виживання. Рінат Леонідович, дай Бог йому здоров'я, звісно. Він просто хороший чоловік. Він нікому не відказав в допомозі ніколи. Якщо він услышить мої слова, можливо, він спомнить, 15-й участок спомнить. Сусіди, які рядом з ним жили. Много чого є спомнити. Коли-то я звернулася до нього з просьбою, з маленькою. Він мені допоміг. Незважаючи на пережите, пенсіонери не зневірюються. Тільки б швидше настав мир. Наталія Лоба, Юлія Хорошилова. Деталі.